Очільників судів області разом в одній аудиторії вкотре зібрав канадсько-український проект підтримки судової реформи. Цього разу служителі Феміди практикувалися ефективно спілкуватися та вирішувати конфлікти. Особливість даного курсу він відрізняється від інших тренінгів, які проводила наша аудиторія, тим, що це не професійне навчання, яке пов'язане з роботою безпосередньо суддів або якихось юридичних аспектів. Це так званий тренінг, можна сказати, універсальний, оскільки всі ми спілкуємося, на спілкуванні побудова на наше життя. Вдосконалення навичок професійної комунікації у суддів зараз особливо на часі, вважає заступник керівника проекту підтримки судової реформи Ігор Осика. Адже, каже, триває процес укрупнення суддів, і разом із новими об'єднаними окружними судами з'являться нові колективи, лідерам яких просто необхідно вміти ефективно спілкуватися і вчасно ідентифікувати і вирішувати конфлікти, що можуть виникнути у суді. Зливаються суди, тобто укрупнюються суддівські колективи, і почнуть працювати судді один з одним, ті, які не працювали разом раніше. І дуже важливо, щоб лідери суддів, голови суддів мали ці навички ефективного спілкування і з колегами, суддями, і з громадянами. Нас цікаво. По-перше, зібралися всі голови суддів. Вони між собою вже своїм досвідом поділилися. Це вже позитивно. Зібралися сьогодні хороші тренери. У нас є можливість поспілкуватися. Якраз попереду у нас ця організація. Це дуже буде потрібно, тому що ускладнюється проблематика для керівництва судами. Можливість оволодіти методиками і техніками ефективного спілкування та повправлятися у них судді сприймають як черговий етап самовдосконалення. Два дні інтерактивної теорії, індивідуальної та групової практики, і вони впевнено заявляють про готовність та необхідність втілення здобутого у своїй професії. Я трошки по натурі авторитарна людина і вирішувала питання авторитарним шляхом. А зараз оцей алгоритм дій мені дуже підходить, і я буду старатись напрацьовувати і старатись якось уникати конфліктних ситуацій і застосування влади, а приходити до якогось компромісу. Якщо враховувати те, що вже буде окружний суд, і який буде знаходитися в трьох районах, в трьох приміщеннях, звичайно, тут набагато більше буде питань виникати. Будемо надіятися, що все буде гаразд, все стане на свої місця. Нагадаємо, судова реформа незабаром перекроїть карту судів Хмельниччини. На базі 21 місцевого загального суду області буде створено 9 окружних.